Яка потужність цих сонячних батарей, які тут зараз встановлюють? Ну, у нас на виставочному стенді зараз виставлено два фотоволтичні модулі. Один потужністю 250 Вт, а другий виставлений потужністю 50 Вт. Генерацію ми зараз робимо від більшої фотоволтичної панелі, для того, щоб можна було заряджати телефони або різного роду гаджети, там пауербенки, відвідуючи Бандерштаба. Тобто, в кого закінчився заряд, можна прийти безкоштовно від сонця, підзарядити свій гаджет і далі користуватися ним без проблем. Аналогічно наші партнери фірма Квазак привезла кілька своїх зарядних пристроїв, які можна прямо тут придбати і підзаряджати вже незалежно від нас. Але їхня вартість, відповідно, є у нас в прайсі, кожен може скористатися, придбати їх для себе. Яка вартість таких панелей для підзаряджання? Якщо ми говоримо про панелі підзаряджання від Квазара, то мінімальна вартість зарядки для мобільного телефону – це 1140 гривень. Я думаю, це не є настільки дорого, як здається, але є пристрої і дорожчі – від 2,5 і 3 тисячі. Якщо говорити про нашу установку, ми підзаряджаємо безкоштовно. Єдине, що в принципі хотіли би, щоб люди здійснювали якісь пожертви на допомогу воїнам АТО. Ми ще можемо представляти фундацію розвитку громад. Громадську організацію ми завжди сприяємо нашим воїнам, допомагаємо їм тими ж самими зарядними пристроями і різного роду військової амуніції, якщо у нас відповідно на це є кошти. Тобто, заряджаючи телефони, бажано, щоб були якісь мінімальні внески для армії. Скажіть, будь ласка, а скільки телефонів можуть зарядити установлені сьогодні панелі? Одночасно ми можемо заряджати 8 телефонів, але оскільки, скажімо так, сонце є не постійно, то доводиться їх заряджати в чергу. Взимку, в принципі, генерація від фотопанелей відбувається в будь-якому випадку. Деякі моделі при від'ємних температурах монокристали вони генерують електрику навіть краще, ніж влітку, тому що при нагріванні фотоелектричних панелей їхні КПД падають. Організатори подбали про те, щоб люди, які зараз на атомовому містечку, але вони ніяк не можуть без телефонів, тому що це наше все, на жаль. А скажіть, будь ласка, ваші телефони заряджатимуться від сонячної батареї, яка тут представлена? Так, від сонячної батареї.